Для підвищення конкурентоспроможності безробітних на ринку праці у центрі зайнятості невдовзі з'явиться посада кар'єрного радника. Така новація визначена постановою Кабінету міністрів від 1 січня 2019 року. Кар'єрний радник впроваджується не для того, щоб там замінити спеціаліста чи консультанта. Це зміна підходу до роботи та підвищення якості. Ми працюємо для того, щоб зробити службу зайнятості ближчою до безробітних і до роботодавців. Це передбачає повний супровід безробітних і не тільки у період, коли перебуває людина на обліку в центрі зайнятості, а навіть після того, як він працевлаштований. Складається індивідуальний план роботи, індивідуальний підхід до кожного безробітного. Нові підходи передбачають розробку індивідуальних планів надання послуг та працевлаштування. Це спільна програма дій кар'єрного радника та зареєстрованого безробітного. Вона містить спільні зобов'язання обох сторін щодо пошуку роботи та забезпечуватиме індивідуальний супровід і організацію надання послуг. Кар'єрні радники реєструватимуть клієнтів, консультуватимуть їх, працевлаштовуватимуть і супроводжуватимуть після. З 1 січня зріс мінімальний розмір допомоги по безробіттю. Для тих безробітних, які працювали протягом року не менше 6 місяців, вони будуть отримувати допомогу мінімальну 1630. А максимальна допомога по безробіттю, вона змінюється щомісяця, і в січні місяці у них буде допомога безробітня максимальна 8712 гривень. Це середня по області. Для тих громадян, які протягом року працювали менше 6 місяців, або ті, які ніде не працювали, то ті будуть отримувати мінімальну допомогу по безробіттю 610 гривень у місяць. Додамо, що зараз на обліку у центрі зайнятості перебуває понад 440 перетинців.